Вітаю всіх, хто зараз з нами. В ефірі підсумковий випуск новин «Пульс Бродівщини». Запрошую підсумувати цей тиждень разом. Надзвичайна ситуація на Львівщині. Кількість хворих на коронавірус росте з кожним днем. Коронавірус нового типу, який може протікати як в легкій формі, так і уражати людей і викликати гострий тяжкий респіраторний синдром. Коронавірусна небезпека. Як переживає третій тиждень карантину місто Броди? Попіднімали такі ціни, що люди просто за голову хапаються. У нас крайні ціна на гречку була 26, в них скільки? 40? Бродівщина у вогні. Чому бродівчани продовжують палити сухостій попри велику небезпеку? Потрібно збільшувати штат екологічних інспекторів і штрафувати наших людей за здійснення таких правопорушень. Благоустрій міста Броди, де цього тижня ремонтували дороги. Підготовка йде, основи будемо дорогу робити. День театру. Чим живе Бродівський народний аматорський театр «Пошук»? Це дорогоцінний скарб минулого і велика потреба у сьогоденні. Про це говоримо сьогодні у випуску. Залишайтесь разом з нами. Підсумуємо тиждень разом. В Україні оголошено надзвичайну ситуацію. Коронавірус продовжує ширитися територією України, тому карантин продовжили ще на місяць – до 24 квітня. Але панікувати не слід. Надзвичайна ситуація – це ще не надзвичайний стан. Власне, чим ці два поняття відрізняються і як діяти населенню у такий період – дивіться далі. Уже два тижні карантину, а вірусна загроза лише посилюється. Оголошення надзвичайної ситуації в Україні неминуче. В даній ситуації потрібно людям залишатися вдома, як вимога менше виходити на вулицю, якщо є батьки похилого віку, там, чи дідусь, бабуся, потрібно забезпечити їх відповідними харчами, щоб вони менше виходили на вулицю і старатися менше відвідувати місця скупчення людей. Люди часто плутають два поняття – надзвичайного стану та надзвичайної ситуації. Проте наразі діє саме режим надзвичайної ситуації. Надзвичайний стан – це значить, коли є обмежені права людей, конституційні права людей, але відповідно силові структури мають більше прав. Тобто можна вести комендантську годину і все в тому роді. Також щоденно двічі на добу пожежники об'їжджають усю територію міста із відповідним оповіщенням. Поліція також патрулює місто і обіцяє карати порушників. Притягувати батьків за неналежне виконання батьківських обов'язків. Передбачена адміністративна відповідальність кодексом про адмінправопорушення. І на батьків може бути накладено штраф від 1700 гривень навіть за те, що діти будуть знаходитися в громадських місцях. Українці, що масово повертаються за кордону, матимуть певні зобов'язання. Хочу повідомити, що також з 20 числа на кордонах люди, які перетинають кордон, з 20 числа вони заповняють таку заяву, особисті зобов'язання. Тобто вони зобов'язуються з 14 днів просидіти на карантині вдома, не виходячи, не контактувати з людьми. У разі, якщо вони уникнуть цього, вийдуть десь штраф від 17 тисяч. В іншому випадку, коли вони вийдуть, порушать цей карантин і когось заразять, тобто людина буде в контакті, та людина буде хвора, і вона відповідно захворіє, складаються кримінальні протоколи і заводиться кримінальне провадження. Місто також прибирають та дезінфікують. Прибирання міста проходить так, як проходило. Всі комунальні виходять на роботу, підмітають вулиці, вивозиться сміття і також робляться інші роботи, які передбачені комунальними службами. Це зрізання дерев, вивіз гілля, тому що зараз весна вже, як ви бачите, багато голів ОСББ теж пообрізало гілля. І багато куб знаходиться в місці, які потрібно вивозити. І ми, і комунальні служби це роблять. Спеціальна машина не лише підмітає вулиці, а й миє дороги і тротуари спеціальним дезінфікуючим розчином. Обробляються тротуари спеціальними засобами, які ми закупили в санстанції.
також маємо вулиці. Загалом для пересічного громадянина надзвичайна ситуація мало чим відрізняється від карантинного режиму. Проте разом із ростом кількості хворих в Україні росте й ризик захворіти. На даний час, коли карантин, люди себе повинні обмежити. Поменше ходити по вулицях, більше десь себе зайняти, можливо, на дачах, тільки щоб не було скупчення людей. Тоді ми, напевно, всі переживемо цей карантин, ніхто не захворіє і все в нас буде нормально. Іде третій тиждень карантину, а це означає, що ситуація не покращується. На щастя, на Бродівщині випадків захворювання коронавірусом немає, проте зайва обережність точно не завадить. Окрім елементарних правил гігієни, про які ми вас повідомляли у попередніх випусках, є ще й додаткові. Про них сьогодні поговоримо. Коронавірус нового типу, який може протікати як в легкій формі, так і уражати людей і викликати гострий тяжкий респіраторний синдром. Передається цей вірус як повітряно-крапельним шляхом від людини до людини. Тобто даний вірус ми можемо заразитись безпосередньо, коли людина є інфікована, при чханні, при кашлі, при рукостисканні. Тому бажано цього всього нам уникати. Саме тому карантин триває і заходи, пов'язані з ним, лише посилюються. Це правильне миття рук, обробляння антисептичними засобами, уникання скупчення людей. Якщо ви вже і присутні, де є люди, бажано не бажано, а обов'язково носити маску, рукавички, так як це стосується великих торгових центрів в нашому містечку. Магазини, що не пов'язані з продуктами та засобами гігієни, також на карантині. Деякі заклади харчування, щоб не втрачати прибутку, вирішують перепрофілюватися у продуктові кіоски. Максимум кава. І просто будуть булочки, хліб. Від нашої доброї пекарні Шумської, Тернопільської. От, фастфуди ми не продаємо зараз. Фастфуди будуть продаватися тільки після карантину, коли дадуть на то повний дозвіл наша держава. От, тому переживати не бачу. Проте не всі погоджуються з обмеженнями. Цієї п'ятниці підприємці з Бродівського ринку, що зараз також перебуває на карантині, вважають несправедливим, що постановою Кабміну продуктовими харчування торгувати дозволено, але вони позбавлені такої можливості. Хочемо, щоб відкрили продовольчу групу на базарі, тому що ми ж не торгуємо ні хімії, нічим. У нас продукти харчування, може б в тому АТБ така ціна не була. Ви подивіться, що там робиться. Вони користуються своїм монопольним становищем, попіднімали такі ціни. Не що люди просто за голову хапаються. У нас крайня ціна на гречку була 26, в них скільки? 40? Ну так слухайте, і паска йде. Ми ж теж вже щось набрали, люди насіння понабирали, яких саджанців. От приватник він скосив всю зелень, всю руколу скосив. Куди він її продасть? Слухайте, ну то люди влітають. Ну да, 2 місяці не будете платити за квартплату чи там за що, а потім ви її мусите заплатити. Ну куди ви дінетеся? А борги набираються, а я звідки заплачу за то, якщо я сижу вдома? То добре, що в мене магазин, що я пішла собі взяла і ще маю що їсти. Влада обіцяє знайти компромісне рішення, але як відомо, ринок здебільшого відвідують люди старшого віку, а саме вони є в зоні найбільшого ризику. Як показує статистика, у групі ризику перебувають найчастіше це люди похилого віку, а також люди, які хворіють супутньою патологією. Це може бути цукровий діабет, астма і хвороби крові. Тому вище згаданим людям слід бути особливо обережними і виконувати усі вказівки, які є, можна сказати, у всіх засобах масової інформації, по телебаченню, в листівках, брошурках.
Усі інші стратегічні структури працюють в штатному режимі. До прикладу, Бродівське відділення пошти стабільно розносить пенсію та приймає усі платежі. Ми людям надаємо всі наші послуги, розносимо пенсію, листоноші працюють також в повноцінному режимі, приймаємо комунальні платежі, інші платежі, переказ грошей у нас відбувається і доставляємо товар і всі необхідні речі нашим клієнтам. Також під час карантину діють послуги без комісій. Зараз, на даний час, під час карантину, Укрпошта запровадила, я хочу донести всім людям, нашим клієнтам і бродівчанинам, і Бродівського району, запровадила таку послугу по переказу коштів з картки додому, без комісії. До кінця карантину комісія не стягується. Тобто, що люди можуть з картки пересилати кошти своїм батькам на віддалені села, так як зараз транспортної розв'язки в нас транспорт не ходить, то можливо так. І щодо зберігання, змінилися умови щодо зберігання поштових відправлень, що плати за зберігання не стягуються до кінця карантину. Для того, бо є різні люди, є люди, що приходять, забирають, є, що не приходять, щоб були люди в тому проінформовані. А тим часом на майданчиках та головних вулицях міста, де зазвичай зустрінеш повну дітвори, сьогодні порожньо. Лише під кінець дня помічаємо трьох дівчат шкільного віку. Чому вдома не сидите? Подихати свіжим повітрям. А не можна десь в своєму дворі, наприклад, подихати, щоб не ходити? Можна. Я постановила, що заборонили школярам, тобто це зараз на карантині. Отак кажуть, що буде штрафувати. Ми не знали. Така легковажність у період карантину неприйнятна. На жаль, на дану недугу дітки хворіють також. Проте тут є й хороша новина. Як правило, коронавірус у діток протікає в більш легшій формі. Тобто він може протікати у вигляді звичайної простуди. Це так, як температура, кашель, нежить. В дуже рідких випадках може бути блювання і діарея. Поліцейські обіцяють штрафувати порушників карантину. На даний час бродівські працівники Бродівського відділення працюють в посиленому варіанті несення служби, що передбачає ряд посилених таких заходів під час роботи і виконання службових обов'язків. Зокрема, це зумовлено введенням карантинного режиму. І на даний час одним з завдань працівників є забезпечення виконання умов карантину, які передбачені постановами Кабінету міністрів 211 і 215. Усі місця, де раніше масово збиралися люди, також дезінфікуються. Оскільки на сьогоднішній день склалася складна ситуація епідемічна щодо коронавірусу, грипу, на даний день сьогодні треба спрямувати всі заходи на профілактику. Основних з профілактичних заходів – це є самоізоляція. Тому що на сьогоднішній день багато людей приїжджають з-за кордону, а за кордоном ситуацію ми знаємо, що там досить багато летальних випадків, досить високе захворювання з коронавірусом. І можливі такі варіанти, що і ситуація по Україні, зокрема по Бродівському району, може складатися досить складною напередодні свят. На даний час нами спрямовуються всі заходи на профілактику. Зокрема, Бродівською районною державною лікарнею проводяться дезінфекційні заходи. Вчора, зокрема, по ВКТЦ «Бродівський ринок», замок. Сьогодні ми знаходимося на автостанції, де проводимо також дезінфекційні заходи території прилеглої. Проте у таких складних умовах карантину в Бродах і досі функціонують два великих підприємства – «Електроконтакт Україна» та «Об'єднана мода України». Чи повинні ці установи працювати, і якщо повинні, то в яких умовах? Ці заводи, поки що не було вказівки їх закривати, хоча скупчення людей там велике. Але ці люди, які там працюють, вони ж теж повинні обмежуватись тим місцем, де вони працюють, і поменше зустрічати, ходити по місці, тоді, я думаю, все буде нормально. Підприємства, які
забезпечують життєдіяльність населення, вони працюють і, ну, я думаю, будуть працювати. Ми не маємо права їх закрити, вони працюють на електроконтакті, ви, напевно, вже знаєте, що працює вже 20% від працівників, 80% пішли там, хто за свій рахунок, тобто керівництво з ними. Вони просто ще зараз тих 20% людей, які працюють, вони виконують ще замовлення, які треба виконати. Знаю, що на електроконтакті і на новій моді люди працюють в масках, в рукавичках, проводиться дезінфекція приміщень, при вході стоять дезінфікуючі засоби, відповідно дотримуються режиму. Також довезення працівників на роботу, вони дотримуються правил, тобто не більше 10 чоловік, вони організовують самі, поки що нашої допомоги їм не потрібно. Якщо закрити всі підприємства, ви розумієте самі, що люди не будуть мати зарплати, не будуть платитися податки і економіка зупиниться. Так не повинно бути. Наразі ситуація в районі стабільна, немає жодного хворого на коронавірусну інфекцію. Проте завжди слід пам'ятати про власну безпеку. Правильно мити руки, від 20 до 40 секунд милом, обробляти антисептичними засобами, правильно чхати чи кашляти. Неправильно це є чхати в долоню, якщо потрібно або в ліктьовий згин, або в серветку, яку потрібно негайно утилізувати. Уникати скупчень людей, уникати користуватись засобами індивідуального захисту, обробляти робочі поверхні дезінфікуючими засобами. Більше рекомендацій для батьків від лікаря-педіатра дивіться у понеділок у нашій рубриці «За лікарським рецептом». Хтось на карантині і не знає, чим себе зайняти, а хтось працює у поті чола. Так лише за тиждень у центрі міста тривають роботи на трьох дорожніх об'єктах. Більше у сюжеті. У Бродах тривають дорожні роботи. Зокрема, поруч з Бродівською ЗОШ номер 3 облаштовують нові парку місця. Станом на сьогодні зміни тут суттєві та помітні навіть неозброєним оком. Підготовка йде в основі, будемо дорогу робити. А дорога, парковка? Ну, тут буде парковка. Ага, тобто скільки ще приблизно часу буде робитися робота? Місяць. Десь місяць. Тобто мають зараз облаштувати дорогу? Ні, робимо пліт, заливаємо бетон, виставляємо стовпчики, чіпляємо сітку. Ага. Тоді робимо тротуари, парковку і дорогу. Ясно. Після плоту. Поруч з новою автостоянкою буде нова дорога. Наразі тут лише зривають старе асфальтове покриття та готують новий ґрунт для нової дороги. У центрі міста також кипить робота. На вулиці Шевченка після висадження кленів минулого тижня взялися за дорожні роботи. Тротуар буде бруківка. Ага, а скільки часу вже працюєте? Другий день. Станом на сьогодні ці роботи вже мали бути завершені. Пожежі на Бродівщині не припиняються. Більшість із них – це незаконне спалення сухої рослинності. Проте були й інші пожежі. Більше – далі. На Бродівщині вогонь пошкодив 4 будівлі. Так у селі Пониковиця вогнем знищено сухе дерево, дерев'яну господарську будівлю. Завдяки злагодженим і оперативним діям вогнеборців вдалося врятувати 4 будівлі. Постраждалих на пожежі немає. Причина виникнення займання встановлюється. Також рятувальники гасили пожежу у Бродівській ЦРЛ. Нашими пожежно-рятувальними відділеннями було здійснено виїзд на пожежу в центральну районну лікарню. По прибуттю на місце події було встановлено наступне, що було задимлення на сходовій клітині поблизу підвального приміщення під травматологічним відділенням Бродівської ЦРЛ. Вже в детальному, коли ми почали розбиратися, це горіло сміття на площі 1 метр квадратний під сходовим маршем в підвальне приміщення. Дану пожежу було локалізовано та ліквідовано на тій площі, яка вона була, вже набула на момент прибуття пожежно-рятувальних підрозділів. Також було проведено перевірку всіх службових приміщень у Бродівському ЦРЛ на мету того, що там не виявлено інакшого горіння. Також проведено було бесіду щодо заборони куріння в службових приміщеннях, а також на прилягаючій території. Найскладнішою цього тижня виявилася пожежа сухостої у селі Лагодів. Ой,
ситуація ускладнювалась і тим, що вітер швидко поширював вогонь, а суха погода сприяла горінню. Гасили цю пожежу дуже довго, тому просимо усіх мешканців району не спалювати рослинних залишків, адже це і небезпечно, і шкідливо. Ми хочемо закликати наших громадян, які проживають в Бродівському районі, не здійснювати спалення сухої рослинності, ще це навіть на своїх городах, краще його використати як перегній. Тобто до нічого доброго це не призводить. Цього тижня ми відзначали День театру. Ми гордимося, що у нашому районі діє Бродівський народний аматорський театр «Пошук», який діє при Бродівському районному народному домі. Більше в інтерв'ю. Яскравим прикладом творчої спадщини Бродівського району є народний аматорський театр «Пошук». Це дорогоцінний скарб минулого і велика потреба у сьогоденні. Наш Бродівський край можна сміливо назвати краєм театральним, тому що наші люди дуже люблять театральні постановки, дуже люблять театр, завжди приходять із вдячними оплесками, зустрічають кожну театральну постановку. Наш театр «Пошук» був створений в далекому минулому, ще в 1961 році, можна сказати, в минулому столітті. А в 64-му році було присвоєно звання «Народний». Час іде, минає, змінюються керівники, змінюється склад акторів, але завжди театр залишається живим, тому що ми стараємось, керівники, ставити дуже цікаві завжди постановки. Особисто для мене любимим театр став ще у школі. Мій класний керівник Михайло Йосипович Приймак привів мені любов до театру. Ми ставили цікаві постановки і підготовка, репетиції. Це я жила від репетиції до репетиції, це було дуже цікаво. І потім, коли я прийшла на роботу, керівником театру була Марія Радзівіл, яка також взяла мене у театр, і мені дуже подобалося. От саме більше мені подобається підготовка до вивчення ролей, репетиції. Завжди собі думаєш, завжди собі якось уявляєш роль, уявляєш ту людину, яку ти маєш відобразити на сцені. Потім вистава, і кожен раз, коли виходиш на сцену, завжди як перший раз. Завжди такий трепет, а особливо, коли відчуваєш, що глядачам подобається, і оплески, це натхнення, це такий азарт, адреналін. Потім після цього ще живеш оцею постановкою, ще живеш тиждень, напевно. Якось собі в голові прокручуєш, що добре вийшло, що не дуже добре. Стараєшся якось так аналізувати. І ми тут в театрі аналізуємо всі наші ролі, аналізуємо цю постановку. Дуже цікаво. Не нукайте, не запрягли.
хочу залучити молодь до театру, тому що зараз якось немає такого живого спілкування між людьми, а все тільки в гаджетах сидять, в інтернетах. І воно добре, тому що час іде вперед, але все-таки людина потребує живого спілкування. Так, і театр – це є прикладом того. У лютому була перетестація на звання «Народний», і ми з гордістю так, це звання підтвердили. Це прекрасно. І можете привітати своїх колег? Так, так. Я хочу усіх, хто причетний до такого прекрасного мистецтва, як театр, усіх акторів привітати із Днем театру, побажати їм натхнення, побажати добробуту, побажати миру. Святкуйте день, веселий чи сумний, який не є, а ви його святкуйте. Бо в кожнім ранку стільки новизни, що ви невдач минулих не рахуйте. Хай кожен день минається, летить, на святі довшають хвилини. Чим яскравіше день ваш прогорить, тим більше світла до людей долини. На цьому поки ставимо крапку. Пам'ятайте про заходи карантину, бережіть своє здоров'я, носіть маску, користуйтесь антисептиком та до зустрічі!